Всім привіт, добрий день. Сіяли 14 числа, ось перві всходи. Отак зійшов. Тут є берекет від Elite Select. От пшениці, ось це пішло воно тут. Отак і подсолнух, посходив. Начебто нормально, не знаю, вітер дує. Декой де сівалочка, звісно, де й по два кинула, ну. В основному декой де ось тільки вилази. Так, в принципі, чистенький. Будемо далі наблюдати, що буде. Ось трошки є похавало. Не на вітер, погано буде чути. Їсть, да? Поз'їдала? Треба 8 штук, блядь, сіять, щоб не з'їло. Ні, взагалі класні рядки, да. Ще ось трошки погода може наладиться. Тепленько буде. Ну, чистенько і поки, да. Думаю, рядки видно. Сіяли 14, а сьогодні 21. Сьогодні 21 число, отак і подсолнув. Соняшник, кому як удобно. Коротше, перві всходи є. Ну, наблюдаємо далі за розвитком. Що далі буде? Подивимося. Па, ядами будеш робити? Ні. Давай ядами. Ваш противник, батько, яди вносить. Мене спрашують, чого ти не хочеш ядами робити? Короче. Як погода дасть, далі результат ми покажемо. Вообще, так наче красиво, да. Ну, декой де аж тільки началось. З усіх полей, яких сіяв. Так три культивації. А оце... А ось, дивись, де не на той забило сушник. Що я казав, а? Дивись, скільки насипало. То, що в сиру сипало, чи то як... Бачите, воно нахилило, його не зрізало. Ну так, да, воно, нено, там бувало, нено, ще по яких середах. Ну, щоб в тому году сіяли, да, в суху землю. А в цьому году в мокру, і сушники ото забивалися, і получилося. Що сипе ото так. Ні, ну. Я думаю, через пару днів він буде. Прийдемо відео знімемо. Через ще через 10, да, десь. Через 10 днів потім ще обзорчик зробимо. Ах, оса, чи пчела вкусила. Ах! Хороша така. Отак. От такі всходи. Ось осточило, диви. Нема. Коротше, такий обзорчик. Кратенький. Кому інтересно, можемо підписатися на канал і наблюдати далі, що тут буде. Будемо показувати все, як є. Тут, кстати, я ж кажу, від Elite Select, отам посаджений берекет ЄС,
А сюди далі пішла до нашої пшенички ЛГ. ЛГ-шка Лімагрень 56-62. Ну, таке сравнення буде, понаблюдаємо, що далі буде. Інтересно, звісно. Ну так, да, поганенько, що було мокро, і декуди сівалка забилася. Сушники бачили, як де насипала, скільки. Ну а так рядочки, начебто чотенько. Сходять. Подивимось, що далі буде, я ж кажу. Це тут від Elite Select, і туди пішов ЛГ-шка. Все, поїхали далі. Жаль тільки, що ціни падають у нас. Ми його тільки посіяли. А ціна вже впала. Наскількись-то. Все, погнали. Ну що, свиснув я у батька Т-40-а. Їду додому, поки батько спить. Може втоплю його? Не знаю. А може ні.